Серед безлічі безпілотних літальних апаратів, спроєктованих і побудованих в останніх 25 років, особливе місце займає літак-розвідник RQ-4 Global Hawk. Прогрес у системі наземного спостереження Альянсу ознаменувало завершення будівництва першого літального апарату Альянсу. Перший з 5 безпілотних літальних апаратів НАТО було випущено на фабриці в Сан-Дієго влітку 2015 року. Global Hawk Block 40 – це частина програми з імплементації системи наземного спостереження Альянсу. Global Hawk буде оснащено надчутливими радіолокаційними датчиками. Відтак він зможе приймати зображення РЛС із синтетичною апертурою, а це надточні радіолокаційні зображення на відстані близько 60 тисяч футів від земної поверхні та діапазоном протидії понад 100-200 морських миль. Іншими словами, ми бачитимемо транспортні засоби, людей і навіть човни, що рухаються. Далі у співпраці з іншими розвідувальними джерелами ми спробуємо ідентифікувати виявлені цілі. І лише після того подаємо ґрунтовну доповідь нашим командирам, аби вже вони приймали виважені рішення. Система наземного спостереження, котрою володіє та яку застосовує НАТО, дозволить Альянсу здійснювати постійне спостереження за великими територіями завдяки літальним апаратам, що призначені для тривалих високих польотів і функціонують вони за будь-яких погодних умов та освітлення. Така система дозволить командирам володіти повною картиною обстановки на землі. Однією з найвагоміших причин придбання системи наземного спостереження Альянсу та позначення його прапором НАТО є те, що Альянсу необхідні такі штатні сили та засоби, яким можна було б визначати конкретні завдання, а потім збирати всю необхідну інформацію, щоб надходила від них. Пізніше такі дані можна розповсюджувати між союзними державами, без додаткових перевірок та з абсолютно вільним до них доступом. Global Hawk планують придбати 15 країн-членів. Серед них – Болгарія, Чехія, Данія, Німеччина, Італія, Люксембург, Норвегія, Польща, Румунія, Словаччина, Словенія, Сполучені Штати та країни Балтії. За планом, система перебуватиме на стадії початкової бойової готовності вже до кінця 2017 року. Літальними апаратами керуватимуть із головного оперативного центру «Сігонеллі», Італія. Її було обрано в першу чергу задля того, аби скористатися перевагою стратегічно важливого об'єкта, а по-друге, щоб ефективно взаємодіяти у сфері логістики та техобслуговування і, власне, проведення операцій. Цей безпілотний літальний апарат має розмах крил 40 метрів, довжину приблизно 14,5 метрів і тривалість польоту більше 30 годин. Він може бачити рух і проводити зйомку в будь-яких погодних або світлових умовах, тому що оснащений графітовими крилами. Він також може літати на більших висотах – до 19 тисяч метрів, набагато вище, ніж пасажирські літаки.